2004 року у благодійному фонді «Карітас» активно допомагають дітям вулиці. 3 роки тому тут запрацював окремий проект «Мобільна робота з молоддю». Спочатку учасниками проекту були діти вулиці. З роками вони дорослішають, розповідає керівник проекту, створюють сім'ї та стають повноцінними родинами. Сьогоднішня подія така хороша, що в нас склалася сім'я, створилася, і в них народилася донечка, де сьогодні її похрестили, звати дівчинку Діанка Вероніка. Це така молода наша сім'я, вже не перша. Тому в нас є ще одна сім'я, якою ми опікувалися і опікуємося далі. Молоде подружжя жило у державному притулку «Родина». Нещодавно термін проживання їх у цьому закладі закінчився. З допомогою меценатів та благодійного фонду «Карітас» сьогодні молоді люди вже з поповненням новонародженою донечкою винаймають житло. Молодий батько намагається забезпечити сім'ю і нещодавно працевлаштувався. З народженням дитини вони намагаються стати повноцінною і християнською родиною. Сьогодні у проєкті «Мобільна робота з молоддю» 23 безпритульних підлітків.